У чому щастя полягає? В простих насправді то речах. Коли сміється твоя мама, і радість є в її очах. Коли твій тато ходить втішний, що наші виграли футбол. Бо чоловіче справжнє свято, щоб нашим не забили гол. Коли ти ніч усю не спала, бо хвора донечка була. І тут температура спала, і щастям сповнена душа. Коли з сестрою або з братом ти поговориш по душам, і це таке велике щастя не порівняється грошам. Коли ти можеш говорити із другом про своє життя, яке ж то щастя, що є люди, які терплять твоє ниття, коли в обіймах можна спати. Того, кому потрібен ти. Ось так і виглядає щастя у щирих рисах простоти.